Він народився на великому селі Лехметичині. Іммігрував в Канаду. Він був єдиний українець, і не тільки українець, єдиний представник східних славян, який отримав найвищу нагороду за хоробрість британської корони. Це єдиний випадок в історії, коли наш співвітчизник, будучи солдатом в Канаді, захищаючи британську корону, отримав найвищу нагороду за хоробрість. Викладив лисом, він накрив лисом 20 місяць.
Уявіть картину. Півтори тисячі людей копають на глибині over 30 метрів під ворожі окопи. Копають 19 тунелей. Закладають туди понад 1 мільйон фунтів вибухівки. Це був найбільший неатомний вибух в історії людства. За одну секунду понад 10 тисяч німців просто зникли. Їх, вони не померли, їх просто не стало. Їх розірвало на дрібні шматки. 1 мільйон фунтів вибухівки. Це були ахуєнні тунелі. Ich glaube, dass der Feind da unten alles findet. Aber wissen Sie eigentlich, wie viel Sprengstoff man braucht, um 25 Meter Schlamm in die Luft zu jagen? Oberst, das ist die einzige Erklärung. Das ist unmöglich.